Восени 2022 року командою «Крейнер» із експертом по вину Сергієм Клімовим вирушили в експедицію виноробнями України. Результати поїздки дивіться в циклі мультимедійних історій та читайте у новій книжці «Нерозказана історія українського виноробства» від видавництва «Юкрейнер». У мене була така мрія, що ми тут будемо жити і будемо робити вино для себе. Ну, зараз вийшло, що ми робимо вино для себе і трошки для людей. Розвиваємо українське виноробство. Загалом на Поділлі. Це не традиційно для Поділля. Я думаю, що французи думають, що чорнозем погано, бо в них його нема. На Поділлі, по-перше, місцевість дуже цікава для виноробства. Ці схили дуже красиві, південні, що дуже добре для нашого такого помірного клімату. Оці горби, які тягнуться від Вінниччини і закінчуючи аж на Львівщині, це вапнякові, як правило, відкладення. Всюди, де є багато ґрунту вапняків, ці ґрунти вважаються цікавими для виноробства і саме для білих сортів винограду. Ідея була в тому, щоб переконати людей переходити на вино, пити вино, сухе вино. Такой би пошлиною обложив би вот эти шмурдяки, которые к нам возят. Дешевая барматуха, которая продается дорого. Наши люди думают, что если это Италия, Испания, Франция, там, я знаю, то там вина ничего не лучше они. Не лучше. Сухе вино без додавання цукру – це зовсім друге вино. Вінопіті – це ритуал, це не просто випити, це людей якось об'єднує. Мене звати Богдан Павлій. Ви знаходитесь на виноробні, яка називається Богданс Вайнері, Хмельницька область, південь, урочище Бакота. Взагалі, я любив завжди вино, я любив його робити, але я його робив так, як у нас більшість людей роблять. Тобто вино не за технологією, а за рецептом із всього, що росте на дачі, тобто з різних фруктів, з овочів, в тому числі з винограду. Переїхавши вже сюди, на Хмельниччину, зрозумів, що тут просто унікальні умови для винограду. І тому думаю, чому би не попробувати зробити класне вино, тим більше, що от саме ґрунти і клімат мені сподобались, і вони відповідали якраз такому дуже класному теруару. Ми зараз на Тернопільщині в Гусятині. Мене звати Оксана. Я співвласник виноробні Father's Wine. Ідея тата була робити вино для себе і для там, рідних, для близьких і так далі. Був етап експериментів мого тата. Він починався десь 2008-2009-2010 рік, де вони висаджували просто експериментальні саджанці. Тато, якби з нашим енологом, з Віктором Антоновичем, робили перші вина. І до 18-го року цим займався тато. Потім, коли тата не стало, ми прийняли рішення з мамою і з братом, що ми хочемо цю історію продовжити. І з 18-го року ми якби вже вийшли на публіку, ми вивезли наші всі вина на фестивалі. Далі ми отримали ліцензію для малих виноробів, і вже з 19-го року ми продаємо вина. До того ми робили його вина для себе, для сім'ї, а далі просто об'єми росли, і ми змушені були виходити з цим вином люди. Як змушені, просто ми не змогли вже пити такі об'єми, таку кількість. Ми знаходимося на Хмельниччині, урочище Калюс. Мене звати Данилюк Юрій. Тут знаходиться наша сімейна виноробня.
має назву, як наша річка, Калюс Вайнері. Я сам місцевий з Хмельницької області, а це місце мені показали друзі, вони тут живуть недалеко. Просто мене привезли і сказали, диви, яка в нас красота. Тобі подобається? Кажу, подобається. Ну, бери і будуйся. Я купив землю і почав будуватися. Початок тієї історії був у 2007 році. Трошки жарт, але то й трохи правда. Я розказую, що ще в третьому класі я своїй бабусі допомагав робити дистиляти із корнеплодів, буречанку, із грушки, із яблука. Бабця ставила брашку, а я носив воду, щоб охолоджувати той процес. З раннього дитинства я в цій темі знаходжуся. Домашні вина робили в сім'ї завжди. Тобто виноградник садився біля хати, щоб зробити вино для себе, для друзів. І коли там перші 100 літрів були зроблені, було відчуття, що я великий герой, супермен. Вино було випите до Різдва. На другий рік я зробив трошки більше. І вже з першої тони я зрозумів, що це цікава дуже справа, смачна, вона подобається людям. Ну і в принципі це може бути якийсь ще бізнес-проект. Працюємо у двох, у трьох, коли виноград приходить, ми звемо ще грушика, а так у двох ми справляємося з Володимиром. У мене є помічник. Привіт всім. Начинаючий винороб. Слава Україні. Молодець, Володь. Я ж тобі казав, що ми тебе сфотографіруємо. Мене звати Володимир Зелениця. Ми знаходимося в підвалах родинної виноробні Зелениці. Село Боришківці, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. Ідея прийшла з практичного досвіду. Висаджували виногради для сім'ї, з яких робили вино домашнє. Гарні кондиції виноградів отримували. І знаючи про законопроект для малих виробників, ми вирішили займатися професійно виноградом. Як ролі розподілені? Почнемо з батька Анатолія Володимировича. Він основний виробник, технолог, винороб. Я народився в Надільщинській зоні, це Северний Кавказ, Ставрополь. Ну, з дитинства мені це знайоме і рідне. На кожному подвір'ї виноградники, в кожному дворі є обов'язково вино. Друзі, застолля, ну, прийшла ідея зробити родинну виноробню, бо ми вже чули за Павлія, чули за других виноробів. Помаленьку ми готувались. У 2017 році ми вже професійно переробили два сорти винограда. Ну і нічого, вино вийшло. Кожен робить по-своєму, а наша задача – робити стабільне, постійне вино і робити свої подільські вина, вина подільських товтер. Щоб їхали в Боришківці тільки попробувати то чи іне вино, бо такого вина практично ніде й нема. Гігінейший Володимир Карлович я. Винодельня знаходиться в Вінницькій області, село Кардельовка, це під Вінницею 30 кілометрів. Ну, я не говорю, що я лучший винодел, я говорю, лучший винодел серед строїтелів. І лучші строїтелі серед виноделів. Історія длинна. Я народився в Грузії по сімейним різним обстоятельствам. Ну, я тут закінчив інститут, тут женився на грузинці. От. І тут вже живу, тут у мене сім'я, тут більшу частину своєї життя прожив в Україні. І ніколи не думав, що буду займатися виноделем, але так вийшло, коли вже йшов на пенсію. Треба було чим-то займатися, тому що коли всю життя на стройці, все время в движенні, я тут. І так, мабуть, зов предків підказав. І я вирішив зайнятися вином. Ну, це можна як анекдот розказати. Можна. Да? Так от, я був в Кахеті, ну, це такий регіон в Грузії, де дуже багато вина роблять. И познакомился с одним очень пожилым человеком, ему там было 85 лет, он винодел. И он рассказал такую историю, которая с ним произошла. Он вечером пришел домой после виноградника, там работал, сел, выпил там бокал вина, поужинал, лег спать. И ночью стук в окошко.
Он просыпается, значит, заходит святой Габриэль. С косой, в белой одежде. И это звали его Алико. Он говорит: слушай, Алико, я за тобой пришел. Собирайся. Он говорит: ну что ж, раз уже пришел, что делать? Он говорит: знаешь, у меня есть там, говорит, кувшин вина. Давай выпьем, и потом пойдем. Сели они, выпили вино, и этот святой Габриэль говорит: слушай, Алико, ты такое вино хорошее делаешь. Знаешь, давай я приду в следующий раз за тобой. И ушел. Он лег спать, утром крик. Что такое? Вскакивает, что сосед умер. Вот я же говорил, что у него хреновое вино. Я себе подумал, что когда ко мне придет Габриэль, уже время приходит, все равно же мы там, то я ему раз и хорошего вина. Он скажет: Карлович, пока, я пойду. Так что вот такой стимул. Ну, это шутка, конечно. Надо было чем-то заняться таким интересным. А это очень интересно. На Поділлі, по-перше, місцевість дуже цікава для виноробства, бо коли я після того їздив в різні регіони Європи дивитися, де вирощують виноград, так всюди, де були схили, там росте виноград. Коли я сюди приїхав, я, по-перше, побачив оці схили, дуже красиві, південні. Почав цікавитися геологією, то виявилося, що ці горби, які тягнуться від Вінниччини і закінчуються аж на Львівщині, це вапнякові, як правило, відкладення. Всюди, де є багато в ґрунту вапняків, ці ґрунти вважаються цікавими для виноробства і саме для білих сортів винограду. Це дає цим винам дуже унікальну мінеральність, плюс сам клімат, який тут відносно м'який. От це і є поєднання, це або так званий теруар, який у всьому світі дуже цінується. І мені здається, що я тут знайшов таке місце, яке повинно бути цікаво. Вони дують сьогодні, завтра не будуть, буде тихо. Ну, зазвичай клімат тут такий веселий, і коли внизу народ там страждає від спеки, у нас такий легкий морський бріз. Сюди люди приходять, щоб посидіти на терасі і щоб їх на них подув вітерець, щоб трошки остити, попити вина. Тут все подобається. Дуже красивий вид. Французи кажуть, що лоза має бачити своє відображення у воді. Всі кращі виноградники в світі, вони знаходяться безпосередньо біля води. Або дуже близько, або прямо таки на березі чогось. Річки чи озера, там, океана. От. Ну і нам теж повезло саме з цим місцем. Тут дуже хороший вітер завжди. Помагає винограднику не хворіти, він хорошо продувається, на ньому не затримуються хвороби. Ну і хорошо росте. Саме отут під нами було село. Воно було затоплено в 80-х роках. Перші згадки про це село датуються 1342 чи 3 рік. Велике село в кращих часах. Тут жило більше 3000 людей. Село дуже потужне було в плані промисловості. Виноробня, винокурня, шерстяна мануфактура, табачне виробництво було. І кругом росли садки, табак, виноград. Кращі часи цього села вони були до радянської влади. От. Ну, навіть вже після радянської влади тут теж був велике поселення, люди сюди приїжджали, тут весь час працював великий базар. Раніше достигали помідори, огірки, тобто, ну, все, що на городі росло, майже на 2-3 неділі воно раніше достигало саме із-за цього мікроклімата, який створений річками Калюс і Дністер. Тут можна садити і шардоне, і ріслінг, і савіньйон. Тобто всі білі сорта, вони себе почувають дуже добре. Набор кліматичних умов, кількість сонячних днів, середні річні температури, кількість вологи, вони всі співпадають з кращими теруарами, які є і в європейських країнах. Про бізнес тато тоді мріяв якби в далекому майбутньому. Ну, взагалі він дивився на це ширше. Він хотів, щоб не тільки ми, а взагалі там район в цьому напрямку розвивався. З наших виноградів робили саджанці. І глобальна ідея була в тому, щоб роздавати ці саджанці людям, заохочувати людей до виноградарства. Щоб ці люди могли, по-перше, вирощувати, могли робити самі вино, або хто не хоче цього робити сам, могли продавати нам виноград. І таким якби методом
щоб в нас якби зароджувалася культура. Ну, поки що ми цю історію не продовжуємо, бо це дуже серйозно. Ну, це не так просто, треба людей навчати. Треба людям розказувати, як доглядати, як обрізки, як виноград зимує. Це ціла, ну, якби велика історія. Ми з товаришем, ще коли я був у Львові, ми почали досліджувати взагалі виноградарство Львівщини, Поділля. І в нас була експедиція сюди якраз на південь, на Дністер. Ми доїхали до Ямполя. Ми шукали лісовий виноград, тобто той, з якого наші предки тут, мабуть, робили вино. Ну, на жаль, нам його не вдалося знайти, але ми дуже багато знаходили винограду, який здичавів, і який після цієї горбачовської боротьби з алкоголізмом був знищений і тракторами був сунутий зі схила в Дністер. І там на тих схилах ці виногради продовжували собі рости. Там я познайомився з людьми, які нам розказували, що в свій час тут у нас було дуже багато винограду, ми робили вино. Це було до нашої знаменитої горбачовської боротьби з алкоголізмом. Після того, якби це все занепало. І взагалі от перший такий більш-менш, можна сказати, виноградник був посаджений мною у 2010 році, з якого я починав відроджувати історію цього краю. Мабуть, колись тут робили непогані вина. Основний виноградник – це тут. І тут є 4 гектари. І тут ми можемо вже дивитися на мускадо-тунель, який залишився. Нам дуже важливо, щоб ягода була чиста, без цвілі, без хвороби, бо це дуже небезпечно. Тому що воно заражає, і потім цей виноград хворий, його неможливо робити по класичній якби історії, тому що є небезпека, що ця вся хвороба перейде в саме вино. Тому ми приїхали, щоб подивитися, чи нам чекати далі, бо показники ще показують, що брікси трошки ще замаленькі, відповідно, буде менше алкоголю, і хоча фенольна зрілість ніби є, але кісточка ще не зовсім готова. Ці рози старі, посаджені на цю ділянку достатньо одного ряду. Роза реагує швидше на хворобу за виноград там, на тиждень, на два, як попередження так, того, що ми можемо мати на винограднику. Ну і плюс це красиво, два в одному. У нас тут чорнозем і синя глина. Так, я думаю, що французи думають, що чорнозем погано, бо в них його нема. Є теорія, що сама земля має бути дуже бідна і скупа, а в нас все навпаки, дуже багата і поживна. Ну і це наша найбільша проблема, бо дуже багато треба під час літа робити зелених операцій на винограді, щоб вся якби енергія, вся сила йшла в лозу і в ягоду, а не йшла в зелену масу. Наш Віктор Антонович, він у нас і виноградар, і винороб, так? Так, спочатку ми садили багато різних сортів, щоб вивчити їх, що нам більше підходить. Ну, що нам подобається, так, яка там… Ну, практично потім дуже важко було з ними… У нас були варіанти, де було одного… Підходили практично, а вибрали те, що найкраще залишили. Бо в нас на експериментальному винограднику було, скільки, 38 сортів, і столових, і технічних. Ми вже прийняли рішення, що з експериментами ми поки що призупиняємо. Ми зупинилися на 5 сортах. Юпітер, Мускадо-Тунель, Юханітер, Геліос і Дублянський. Mm. Нам вже не цікаво садити там 0,05 одного, тому що на виході в нас виходить мало вина, ми не можемо його реалізовувати. Колись в нас було 800 літрів вина, але 38 сортів. Mm. А тепер 5 сортів є. Так, для фестивалів, для старту це було дуже цікаво, бо ми, по-перше, могли вивчити ринок, побачити, як реагує споживач. От, але зараз, якщо виходити вже на полку і виходити вже на такий інший рівень, то це дуже складно. Подивіться, яка природа. Це вища точка у нас, камінь, наче як на ладоні. Нам видно. От дивіться, це наша пергола, це гектар винограда на арки. Взагалі-то у нас вибраний курс на таку шпалеру. Це посадили пробною,
оцим 3 роки винограднику, і в нас нижче 2 гектари посаджено вже на такі самі шпалери. Да, кислота. Завтра обріжемо. Ну, оце наша професійна шпалера, на якій ми спинились. Оце виноград, 2-й рік вегетації. Він вже вийшов на рівень плодового звіна. Тут 80% вже заплодоносить на наступний рік ця плантація. Ось урожай нашого винограду. Йдемо, несемо на переробку. Виноград охолоджується. Після того ми його на дробарку дробимо, відділяємо від гребенів. Знову ж таки, на холоді він відстоюється, потім йде процес пресування. І після пресування знову ж таки знімається з осаду, і тільки тоді починається процес брудіння. Це що стосується білого. Червоне трошки інакше, там набагато простіше, там відразу виноград дробиться і зразу він бродить. Так, зараз туди ми вносимо фермент для того, щоб шкірку. Тобто ароматичні речовини знаходяться в шкірці, і щоб вони перейшли в вино, то фермент повинен це все нам допомогти прискорити. І після того на пресування. От ми пробуємо робити шампанське, ігристе. Така пробна партія, 50 бутилок ми. Це у нас Йоханнетер, бутилка, вино, лікер експедиційний, бродіт. Все, зараз будемо знімати засадку, у нас є всі приспособлення, машини. І спробуємо зробити. Зараз ліцензію беремо на ігристе. Та ліцензія, яку ми маємо, її треба доповнити. Що ми маємо право на ігристе, тому що ігристе – це ж подакцизний товар. Крафтовік повинен робити тільки з винограда собственного производства. А у нас ліцензія, ми можемо покупати виноград. У нас така ліцензія, як там, у крупних підприємств, там, Колоніст, Шабо, там, такі підприємства. Ми маємо право покупати. А крафтовіки – ні. Я вважаю, що це взагалі просто неправильно. А як можна отримати таку ліцензію, як у вас? Зробити производство, пройти всі інстанції, госстандарт, пожарників, санслужбу і прочее, прочее. Получити ліцензію. Нічого страшного в цьому немає, тільки розказували, що дуже тяжело. Тяжело, але треба просто все зробити, як положено. Ніяких є требування, от треба їх виконати, і все. Як отримати ліцензію? Є перелік позицій, які потрібно виконати. Так, з пам'яті назву наявність землі, наявність обладнання, наявність приміщення. Це повинна бути юридична особа або приватний підприємець. Подаються документи. Ми, в принципі, виконали всі пункти. Ми отримали в серпні 2020 року. Ми отримали ліцензію. Звичайно, це добре, що отримання ліцензії для таких малих крафтових виноробів дуже спростили. Я вважаю, що найкращим подарунком для нас було це кінець року, коли на кінець і відмінили оцю нещасну акцизну марку, яку треба було нам особливо крафтовим виноробам вручну клеїти. У мене навіть була така ідея запросити моїх друзів з Києва, народних депутатів, щоб вони один раз поклеїли ту марку, то може їм би
легше би далося це рішення, але вони все-таки його вирішили, і їм велика дяка за це. Це у нас бродільний цех, от це ємкості для враження. Все під холодом у нас, все під чилером. От це наш чилер стоїть на вулиці. І одновременно ми або можемо охлаждати ємкості, або нагрівати. От, допустим, сьогодні виноград прийшов десь температура 10 градусів. Тож ми його будемо зараз подогріємо і запустимо враження. Одеський чорний, 10 тонн. Ми взяли шардоне в цьому році вже. Зараз будемо брати каберне, мерло і саперави. Тут у нас буде така дегустаційна беседка. Зараз ми зайдемо сюди. От наша лабораторія, видите? Тобто треба робити правильно, все немножко. Я вважаю, що малий винодел это должен все делать правильно, только в малых количествах. Ты, чтобы сделать хорошее вино, надо знать, что в нем происходит. А когда его, вот этого нету всего, ну, можно сделать вино и самому пить. Відбувається перегонка. Ось ми перегонимо, і в нас спирт потім охолоджуємо її до 20 градусів, і потім за допомогою спеціального приладу вимірюємо, скільки в нас тут є спирт. Тут у нас перегоняється липучі кислоти. Також ми нагріваємо, потім додаємо спеціальні розчини і титруємо, і множимо на певний показник. Ну, ми визначаємо, яка наявність спирту в нас в вині. Бо в нас на бутилках написано, який спирт, спирт, сахар, сера. Сірки скільки. І контролюємо процес хранення нашого вина. У нас є і мікробіологію, да, ми можемо мікроскопом определити наличие, так сказати, бактерій там. Ну, ну у нас не так, як в Шабої чи в колоністі, ну так маленьке, но правильне. Та ну заходьте до нас на винарню. Покажемо вам нашу переробку. Тут у нас відбувається переробка винограду. Це наш прес, якби прийом і переробка винограду. От, і вже звідси стартують наші ферментатори. Тут у нас всі зараз вже ємності на брудінні. Тут у нас є амфора, в якій ми витримуємо. Поки що тільки оранж. Можливо, в майбутньому будемо робити щось інше. Це італійська амфора. Ну, відповідно, там італійська глина. Я просто вирішила, що якщо ми робимо, ну, якби українське вино на українській землі, то варто би було спробувати ще й витримку з українською глиною. Це буде наш перший експеримент. Ми ще не витримували його, воно приїхало перед сезоном. Це дві амфори зупішні. Це робили наші українські гончарі. В кожній приблизно 550 літрів. Тут ми будемо витримувати оранж і, можливо, навіть будемо пробувати там брудіння. То це повністю ручна робота, бо та амфора, вона якби фабрична, вона дуже правильної форми. А ці, вони навіть мають там брендування, але вони такі дуже, як ми звикли бачити, там глечики, так, не дуже ідеальні по формі. Ось, вони є провосковані зсередини. Будемо пробувати, будемо дивитися, як одне і те саме вино реагує, як відбувається мікрооксидація в українській глині і в італійській. І мені подобається, як виглядає вино з витримкою саме в глині, а не в дубі. Ну, мені так більше пасує. І, в принципі, для оранжу це дуже, дуже гарна історія. Єдине, що питання часу, скільки ми будемо це робити. Ну, вона відрізняється, тому що тут вже більше гаджетів, ця наша така більш якби стародавня, так? Ця вже осучаснена. В Опішні вони роблять саму амфору без оцих всіх гаджетів, ну, ми будемо монтувати це самі, тому що без цього дуже, дуже важко мити. Відповідно, тут зараз стоїть питання, оранж бродить з мізгою, з шкіркою, як потім його звідти дістати, як вимити правильно, так, бо це все було стерильно. От, тому думаємо ще, можливо, буде бродіння тут, а вже витримка там. Поки що нам ці експерименти подобаються, я дуже хочу, щоб нам щось сподобалася витримка в українській глині, щоб ми все-таки цю історію розвивали суто з нашим
з нашим продуктом разом. Ну, подивимося, потім поділимося результатами. Так, тут у нас такий склад, який вже безпосередньо перед відправками, невеличкий якби запас. Тут у нас відбувається поклейка. Поки що у нас така напівавтоматична, ручна, навіть можна сказати, так? Так, нашу етикетку ми почали робити вже після того, як отримали ліцензію в 19-му році. Ідеєю була українська символіка, щоб це не було там якась шароварщина, але щоб ті символи, які є в наших орнаментах, вони зазвичай захисні символи, щоб вони були теж на етикетці, але щоб це було так дуже завуальовано, ну якби не банально. І щоб по етикетці було зрозуміло, що це нова винарня, що це новий регіон, щоб, не дай Бог, не було намальоване шато, щоб це було по-правдивому. І з цією етикеткою ми отримали Red Dot. Далі в нас є нова етикетка ще з лицем. Це вже історія вин з витримкою. Тобто більш класична, більш така серйозніша. Коли весна, починають оці схили дуже розквітати, і там якраз дуже багато білих квітів. Мої білі вина, як правило, це вони дуже ароматні, і в першу чергу це білі квіти. Тому на винах з Кавеччини, там на етикетці якраз оці білі квіти з наших оцих от схилів, які ростуть в дикій природі весною. Це є фотографія якраз схилу Бакоти, де на фоні білих квітів вдалині видно саме русло Дністра. На нашому гербі зображені два рога вінних і ініціали нашої фамілії. Г. Гігінішвілі Володимир Карлович. Син мій Гігінішвілі Карло Володимирович. Внук мій Гігінішвілі Вадим Карлович. Тобто ГВК в трьох поколіннях у нас присутствує. Ну, один внук у мене тут, со мною, рядом живе. Он, да, ну, йому 10 років, так що, що складно сказати, коли у нас тут йде переробка винограда, він тут завжди ящики моє, йому дуже подобається з керчером поработати 5 хвилин. Поки що мій внук говорить, що буде строителем і виноделом. Проходьте, будь ласка, наш підвал, де зберігаються вина на витримка на пляшках. Тут у нас зараз білі сухі, і сюди будуть поміщатися червоні сухі, також на витримку. Також ми тут зберігаємо наші, ми їх називаємо іскристі вина. Це наше вино, яке загазоване вуглекислим газом. Плюс сюди червоні підуть. Ми будемо знімати з діжок, коли буде свіже вино 22-го року. І урожай 21-го року піде в пляшки, спуститься сюди. Урожай 21-го року ми зробили приблизно 20-22 тисячі пляшок. Але дуже був великий асортимент, десь 15 видів вина практично. Так, тут у нас ще на дозріванні, на витримці в діжках вина 21-го року. Тут у нас є Пінот Грі, Оранж, Піно Нуар, Мерло, Каберне. Ми кожен місяць дегустуємо їх, плануємо дотримати до свіжого вина 22-го року, щоб діжка не консервувалася. Так повинно бути, щоб вино чекало діжку. Знімаємо 21-й рік і зразу заливаємо вина 22-го року для витримки. Дата заливу в листопаді 21-го року. Практично вони рік будуть витримані. Тут підтримується температура, як в винному льосі. 12-13 градусів. Влітку зволожуємо, зараз, в принципі, вона достатня. Був звичайний хазяйственний погріб, перетворився в винний. Мерло 20-го року, Зайбер 19-го року. Ну, в мене сорт Зайбер дуже мені подобається, особисто я його роблю багато. Можна сказати, що етикетка з вином Зайбер в мене, мабуть, в Україні в одного. Сорт цікавий тим, що я його купляю в селі Виноградне Болградського району. Вони його вирощують прямо на своїх городах і практично він не потребує ніякої хімічної обробки. Це сорт був виведений в 70-х роках для того, щоб зменшити нагрузку на екологію, зменшити нагрузку на саму лозу саме хімікатами. Виноград можна назвати органічним, тому що не потребує
ні боротьби зі шкідниками, ні боротьби з хворобами, не треба його весь час оприскувати, як, скажімо, більш культурні сорти, той же самий Шардоне, чи Ріслінг, чи інші сорти європейської селекції. А, цю бочку мені подарили чехи. От. І вона важить від ця 50, і ця, здається, 50. Тільки вона в два рази тяжча. Товщина клепки набагато потужніша. І вона тримається, вона не розсихається, вона себе тримає, прекрасно працює. Тут бочки всі зроблені в Україні, в Калиновці. Калиновський машиностроїтельний завод. От. І от дубової бочки, часть у нас французьких, а часть у нас Олпол. І вона франковська. Прекрасні бочки. У мене взагалі таке подозрення, що бочки роблять у нас, відправляють во Францію, а потім вони нам продають тільки дорожче. Наші бочки. Ви знаходитесь в Богородчанах, Івано-Франківська область. Підприємство ЗОВ «Олпол». Я директор, поворозник Ярема Федорович. Тут працюю з 1982 року. Це цього року 40 років. Це був колись бондарний цех Солотвинського лісокомбінату. В 1998 році я познайомився з громадянином Франції Паскалем Ріндером. І він нам запропонував найперше виготовляти клепку для бочок. Він нам поставив обладнання, це і колун, і стрічкові верстати. І ми в 2004 році ми виготовили 14 травня першу бочку вже по технології, як виготовляють в Франції, відповідно з всіма вимогами до бочок для витримки вин, коньяків, віскі. Ну, є такий вислів, що бочка робить вино. І бочка – це є такий один з головних елементів у виробництві напоїв. Мається на увазі віскі, коньяк, вино. Найперше, головне – клепка. Вимоги дуже високі до клепки. Матеріал специфічний, він виготовляється методом колення. Для бочок ми в основному беремо з Волині, з Рівненської області, з Закарпаття, з нашого регіону, це ближче до Буковини, з Коломийського району. Зараз дуже велика проблема в Україні з лісом, з пиловником дубовим, або він називається, що правильно, клепочний кряж. І ми зараз закуповуємо клепку для виробництва з Франції, з Словаччини, з Румунії. Для різних смаків робимо з різних регіонів, поєднуємо клепку, щоб вона давала оригінальні смаки. Клепку ми витримуємо на повітрі 1,5-2 роки. Ну, падає дощ, сніг, воно міняє, говорить, клепка дозріває, міняє смаки, дають кращі смаки, витримана клепка. Минулого року в нас було 90% експорт. Цього року, якщо так взяти, 95% в грошовому виміру. Український ринок, ну, теж є, він невеличкий, ну, по потужності ще малий. Він розвивається, і то розвивається так інтенсивно, особливо витримка міцних напоїв більше. Але в основному це не заводи, вони використовують там, скажімо, від 5 до 114, 5, 10, 25, 35, 57, 114 ми робимо. Трошки цих 57-114 ми експортуємо теж, але в основному це український ринок. І так само трошки ми українському ринку даємо 225 літрових бочок. Для вина ми практикуємо, в основному робимо бочки туба нашого, який проростає на Україні, це черещатий дуб. Також частково робимо скельного дуба. Крім дуба, ми
Зараз почали робити для вина, це в основному для білих легких вин, із акації. Також ми пробуємо, але це вже для міцних напоїв. Пробуємо і з акації робити. Пробували для міцних теж з черешні робити. Ну, наш дуб з нашого регіону, з наших регіонів дає такі хороші ванільні смаки. Ну і багато дає це, що дає смаки, це сама витримка, ну, витримка самої клепки і витримка випалювання бочок. Важливо зараз сировиною, аби налагодилося, бо це проблема така серйозна. Я хотів би, щоб бочка була чисто українська. Ну, ясно, що є оце, що ми там робимо, купажуємо ту клепку різну, це є свій, але щоб була така суто українська бочка, щоб ми могли робити з українського дуба українську бочку для українського вина. Про вино не можна говорити. Ну як, можна говорити, але його треба дегустувати. Так, хто? Хто бажає? Прошу. Не плюс-мінус майже на тій самому етапі. Але ви зараз побачите. Ну, цього зараз взагалі не чути. На кожній стадії бродіння дуже по-різному пахне. Сусло, вино. Зараз ми вам просто покажемо, як навіть в кольорі, ну, ці вже дуже схожі. І тут є ємність, яка ще тільки-тільки розброджується, і ми бачимо, який тут воля. Зараз тут ще покажу. Бачите, це ще дуже-дуже свіже там. І отак воно. Так вони виглядають на різному етапі бродіння. Ідея почалася з чого? З того, що тато пив тільки вина вже на той період, якби доріс до вин. А в нас не було можливості в Гусятині купити хороше сухе вино. Ну, це правда. До цих пір не дуже є великий вибір. І коли люди займаються виробництвом, то в них дуже так мислення таке, як виробничника. Якщо чогось нема, а ти можеш це створити, чому б не створити це самому? Це стало такою іскрою, так? Як виклик такий. Тому що регіон невиноробний, і це як виклик, де ти можеш ну, якби змінити цю думку. Ідея була в тому, щоб переконати людей переходити на вино, пити вино, сухе вино. Перше вино я зробив сухе коле. І тоді я полюбив вина. Тому що сухе вино без додавання цукру це зовсім друге вино, порівняно з тим вином, куди при бродінні додавався цукор. А коли навіть я з простого винограда з кудерки зробив, як зараз пам'ятаю, 21,5 цукор був, приходжу, а мама ще покійна, я це все розділяв, приходжу, вона всю ніч бігала, збирала, вона почала з бутлі втікати до гори, бо дорожі свою роботу зробили. Да? Ну, але, тим не мені, вийшло не на шкірці, а вийшло типу розе, і зробив я по-білому. Ну, вийшло достойне вино. От іменно, що дуже воно відрізнялося. А я до цього, знаю, років 15-20 робив вина з додаванням цукру. Ну, от з тих пор я тільки сухі вина, тільки натуральні. Я 25 тонн вина робили і будемо, мабуть, робити не більше. Мы хотим, сказать, винничан в первую очередь научить пить хорошее вино. И в основном мы продаем винницы. Винницы у нас и в Айнтайме есть, и в сети магазинов, и в фирменных магазинах, и около 5-6 ресторанов. Мне цікаво, коли я хоча б одну або дві людини переконав, що справжнє вино – це є вино сухе, а не напівсолодке.
коли починаєш людям розказувати, чому так, і чому весь світ п'є сухі вина, а чомусь в колишньому Союзі одні напівсолодкі. Люди, попробувавши моє вино, кажуть, ох, а я ніколи б не думав, що вино буває таким смачним, і його так класно можна пити, і воно не солодке. Ось так, я думаю, що це якась певна і просвітницька робота повинна бути. І в першу чергу цим повинні займатися якраз отакі малі виноробні. Відчуття того, що люди не хочуть вина, немає. Дуже багато йде дзвонків, дуже багато йде перемовин, вплоть до того, що навіть вже великі такі сітєві магазини хочуть поставити вино на полку. Тобто дзвонять там, давайте з вами поговоримо. Кажу, з вами тяжко працювати. Ні, у нас політика помінялась, ми готові. Кажу, у мене немає такої кількості, як вам треба, і в мене ціна. Я не планую там всі в великих сітях там по мінімальним цінам щось величезними об'ємами продавати. Ні, ми все розуміємо. Ми хочемо, щоб було українське вино. Дуже цікаво стало, що продавці вина, які раніше на українське вино навіть не звертали уваги, сьогодні вони цікавляться. Всім цікаво і всі хочуть українського вина. І я розумію, що ця біда, це горе наше, ця війна сьогодні зробила Україну відомою в всьому світі. І це може бути теж трохи шансом для розвитку виноробства в плані експорту його. Коли почалася війна, ми розливали вино і продовжили. Ми прийняли рішення, всі працівники не хотіли лишатися вдома, тому що морально так було легше бути якось всім разом. Потім у нас була обрізка винограду. Тобто ми не зупинялися ні на один день. Єдине, що в перші дні ми розливали ще коктейлі Молотова, бо в нас були пляшки наші якісь використані, були пляшки, які не задіяні. І був дуже великий запит, оця паніка, що робити. І ми всі тут, всі працівники і бажаючі наші друзі, знайомі приходили. І ми десь зробили, 3000 коктейлів Молотова на наш район, на Тернопіль. Тобто всім, кому треба, ми всім роздавали, тому що ми їх робили з корком. Так як брендованим, причому, бо з яким було, з таким і робили. Основний виноградник наш лишився зараз в Херсонській області, в Беріславському районі, на березі Дніпра. Ми звідти привозили Ріслінг, привозили Каберне. Їдемо туди, збираємо виноград і тут переробляємо. Зараз окупація. Немає інформації, як там місцеве населення себе почуває. Немає інформації по нашому агроному, немає інформації по власнику землі. У нас договір на 49 років, землю орендували. І що з ними, як з ними, в мене немає інформації, на жаль. Надіємося, що все добре, що вони живі. Головне, щоб були живі, ми виноградник, там добре теж росте, ми все зробимо. Життя показує, яким шляхом треба йти. Побудували готель. На майбутнє це наша, будемо говорити, основна діяльність. Плануємо, щоб було вінний туризм. Людей, які будуть приїжджати на екскурсії, на любителів вина, екзотики. Тут природа, як в Прикарпатті. Це майбутній готель. Це з дегустаційним залом, це люди, які можуть приїхати до нас на дегустацію, можуть, хто захоче, заночувати. Планували в цьому році, якби не війна, то просто душа не лежить, приймати екскурсії. 95% вже все готове, тільки чуть-чуть навести марафет перед входом, тут поставити забори, зробити під'їзди красиві, щоб було, посадити рози біля виноградника, саме головне. Так. Да. Біля готеля є ставочок, 5 гектарів фундука, є горіховий ліс, можна походити. Це не тільки можна рибку половити, попити вінця, можна і відпочити. Під час війни ми не працювали пару місяців взагалі. Екскурсії прикватились. Працюємо поки, як працюємо. Працюємо, як то кажуть, на перемогу. Надіємося, що це все скоро кончиться.
І будемо, казав там, будемо пити червоне вино ящиками. В честь побіди. Раніше ми більше їздили на фестивалі, і там можна було відчути, який саме споживач, так? Там винолюби, де є там люди з історією вивчення вина через подорожі, які вже в житті всього напробувалися і дійшли якось плавно до вина. Зараз я так не можу сказати, бо в нас менше вже контакту з споживачем. Типу на фестивалях більше приходили люди, які так чи інакше люблять вино, люблять його вивчати там і шукають. То зараз це точно люди, які тільки починають якби там вивчати вино, і люди, які вже дуже люблять вино, але які, можливо, по-новому дивляться на українські вина. У мене ще немає тих об'ємів, про які можна говорити про продажі. Сподіваюся, що в наступному році вина буде більше, і його хватить не тільки на дегустації, і не для того, щоб там задовільнити попит своїх друзів, які в мене є постійними клієнтами, але, мабуть, що вже можна буде розширити свою географію своїх продаж. Тобто, я думаю, що це будуть якісь тематичні ресторани, які будуть цікавитися українським вином, або невеличкі бутики. Тобто, я ніколи не планував робити вино для мас-маркету. Я вважаю, що крафтове вино – це, знову ж таки, для поціновувачів. Люди приїжджають, зазвичай дивляться Google карту, дивляться, о, виноробня, вони приїжджають. Це люди, які зацікавлені в вині, вони в ньому розбираються. І основний показник, що вони його купляють. У нас була бабуся з Франції, вона купила 6 коробок каберне і сказала, я буду зі своїми подружками, буду їх дратувати, щоб вони ніколи не вгадають, ніколи не зможуть предуявити, що таке каберне можна зробити в Україні. Бабця була фантастична. В неї погреб свій, 2000 бутилок тільки великої п'ятерки, колекція. Петрюси, Марго, Лафіти, Обріони, ці, в общем, там все вона показувала, ці етикетки, коробки, стілажі. Бабця дуже модна, 74 роки, ми з нею випили, напевно, по бутилці каберне точно. Такі гості у нас. Вони ставлять оцінку нам, ми від того кайфуємо. Готелі, кухня, їда. Вино тягне за собою дуже багато суміжних отраслей. Якби тут було ще десяток виноробин, сюди б могли приїжджати вже туристичні автобуси, великі туристичні групи. Тому що на одну локацію там привезти з Києва туристів економічно виходить дуже невигідно. Якби ще були б у нас винарні, це було б набагато краще. Не просто якась одна торгова марка, а буде їх 10. Вони будуть в це місце їхати. І вони будуть тут залишати гроші, буде розвиватися земля, буде розвиватися бізнес. Це не конкуренція, це розвиток. Ну, ми розвиваємо українське виноробство. Загалом на Поділлі. Це не традиційно для Поділля. І зараз зміною клімату і підбором сортів відповідних, які тут дозрівають, хочеться розвинути, щоб Поділля також класифікувалося як винний регіон. Я взагалі людина така по життю оптиміст, і мені б хотілося побажати людям, які хочуть своє життя присвятити виноробству. Для початку треба зрозуміти вино, потім подивитися, що ти хочеш робити, де ти хочеш його вирощувати, і ніколи не втрачати надію, що в тебе в тому місці, де ти вибрав і де воно тобі сподобалося, воно буде в тебе найкраще, і воно буде твоє саме любиме.